Миргородського дитсадочка Сонечко Оксана водить свого 4-річного малюка третій рік поспіль. Мама хлопчика каже, задоволена, що тепер її синові буде тепліше. Я відчула всю різницю, тому що ми застали садочок ще не утеплений і не змінений, тож зараз набагато в садочку затишніше, тепліше. Тепловий пункт регулює подачу тепла в залежності від потреб і погодних умов. За рахунок такої автономної регуляції садочок зменшує споживання газу та досягає економії 40% порівняно з періодом до модернізації. ІТП дозволяє потребляти то кількість тепла, яке необхідно в даний момент. Наприклад, на вихідні, коли тут нікого немає, можна знижувати в автоматичному режимі температуру теплоносителя і економити тепло таким образом. А ще в дитсадочку замінили вікна, утеплили підлогу та стіни. На даху встановили сонячні колектори. Геліосистема повністю забезпечує заклад гарячою водою. У нас тепло в садочку і ми не мерзнемо. Проєкт реновація навчального закладу розпочався в 2012 році і були роботи завершені у 2015. В 2012 році було замінено всі вікна. В 2013 році у нас повністю було утеплено стіни нашого закладу на 15 сантиметрів мінеральною ватою. Вже потім пізніше, в наступному році, це був дах. І останнє, що ми робили, це утеплення цоколя на 10 сантиметрів пінопластом. Модернізація дошкільного закладу обійшлася майже в 1,5 мільйона гривень. Їх виділили німецький проект GIZ та міський бюджет. Ініціативу реконструкції дитячого садочка подала на конкурс міська рада Миргорода. Коли проект лише запроваджувався, заклад споживав майже 83 гігакалорії. І зараз, коли вже ми маємо впроваджений даний проект, то на сьогоднішній день ми споживаємо 53 гігакалорії. Дитсадок «Сонечко» побудували майже 50 років тому. Після реконструкції при проєктній потужності 90 дітей заклад приймає 140 дошкільнят. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.